Один із самих крупних сортів смородини в мене росте. Це вже третій рік, щоб він був крупніший. Поділюся таким секретом. Я вже багато років назад вичитав. От смородина любить крохмаль. От вона практично як на дрожжах збільшується, ну скажімо так, вага в 1,5 рази. Тому я картоплю, коли чистимо, цілу зиму збираю окремо. У мене є місце, я туди складаю і потім підкопую під смородину. І це дає свій результат. От зараз кілька вирву і подивимося. Ну дійсно. Ну так камера не передасть розмір, але те, що я раніше вирощував, то є чим порівнювати. Краще два куща от такої смородини, ніж 5 звичайної. Так. І тут рядом я теж посадив. Вона же під тяжестю урожаю дещо схилилася. От. Дуже урожайний сорт. Те, що крупний. От. Ну, я як любитель налівок теж скажу. Я в тому році багато робив налівок. З 25 різних фруктів і ягід. І залишив лише 7, які в майбутньому буду, зупинюся на цьому і буду з них робити. Решту я просто забракував. Там різні персики і таке подібне. А от смородина якраз і входить в цей чудовий список 7 ягід. Так. От. Зараз будемо важити. Так. Ну давайте само крупну. Так. От. Ну, 3 грами. 3 грами. 2,5. Ну, для смородини це, скажімо так, пристойний. Є сорта і крупніші. 2,6. От. Так, не падать. Так, 10,6. Як я вже сьогодні любив говорити у відео, що, ну, порівнюю своєю ожиною. Там чеченська мене сорт. Є і там іначе, сіківо в майбутньому буде. Так от там одна ягода 10 грам. Оце практично як 6 крупних смородини. Так що, скажімо так, до чого веду. Якщо мало місця в саду, то краще вирощувати, не пожалкувати кошти і виписати провірених вже там питомниках пару гарних сортів і посадити в саду. І хай там 2 буде куща. Але вони будуть дійсно врожайні, крупні, смачні і, ну, приносити задоволення. Я всадовувався вже давно. До цього приходжу, що вибраковую все, що неімунне,
несмачне, не дуже крупне. І приходжу от до таких сортів, як на даному відео.